Привіт усім! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з англійської мови. Сьогодні ми завітаємо в гості до маленької відьми. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, розкажіть про це відео своїм друзям, а також звертайтеся до мене, якщо вам потрібні уроки англійської мови. Мої контакти вказані в описі каналу. Жила якось собі в лісі маленька відьма. Одного дня їй стало сумно. І вона вирішила, що треба трохи розважитися. Подивилася вона навкруги, але нічого цікавого не побачила. Навкруги літали тільки дракони та мухи. Дракон англійською мовою буде dragon, а муха – fly. Взяла відьма свою чарівну паличку англійською мовою wand і вирішила трохи почаклувати. Вона взяла коробку, бокс, посадила дракона, dragon, та муху, fly, в коробку, змахнула своєю чарівною паличкою, wand, і дракон із мухою поєдналися в одне слово. Dragon і fly разом склалися у слово dragonfly. Давайте ж подивимося, що вийшло у відьми. Вийшла бабка – dragonfly. Давайте проговоримо це слово три рази. Dragonfly, dragonfly, dragonfly. Тобто тепер ви знаєте, що слово dragonfly складається з двох слів. Dragon – дракон та fly – муха. В англійській мові багато таких слів. Тож, продовжуємо далі. Маленькій відьмі сподобалася ця гра, і вона вирішила пограти ще. Вона взяла соломинки, через які п'ють напої, straw, і кілька ягід, ягоди, berry. Змахнула своєю чарівною паличкою, wand, і подивіться, що в неї вийшло. Strawberry – полуниця. Давайте скажемо це слово три рази. Strawberry, strawberry, strawberry. Далі маленька відьма взяла гуся – goose і знову ягоди – berry. Поклала їх у коробку – box, змахнула чарівною паличкою – wand, і у неї вийшов gooseberry – agrus. Давайте скажемо це слово три рази. Gooseberry, gooseberry, gooseberry. Далі маленька відьма взяла гілочку сосни, pine, і яблуко, apple. Поклала їх в коробку, box, змахнула чарівною паличкою, wand, і в неї вийшов pineapple, ананас. Проговоримо це слово три рази. Pineapple, pineapple, pineapple. На цьому її гра не скінчилася. Вона взяла шматочок масла, butter, і знову взяла муху, fly. Поклала їх у коробку, box, змахнула чарівною паличкою, wand, і у неї вийшла butterfly. Метелик. Давайте скажемо три рази. Butterfly, butterfly, butterfly. Потім відьма взяла горох, пі, і півня, кок. Відправила їх у коробку, бокс, змахнула своєю чарівною паличкою, wand, і у неї вийшов пікок, павич. Давайте проговоримо це слово три рази. Пікок, пікок, пікок. Після цього відьма знову взяла горох, пі, і горіх, нат. Поклала їх у коробку, бокс, змахнула чарівною паличкою, wand, і вийшов пінат, арахіс. Давайте скажемо це слово три рази. Пінат, пінат, пінат. І наостанок
взяла маленька відьма сонце, сан, і квітку, флауа. Поклала їх у коробку, бокс, змахнула чарівною паличкою вонд, і у неї вийшов санфлауа, соняшник. Давайте проговоримо це слово три рази. Санфлауа, санфлауа, санфлауа. Ну що, сподобалася вам ця гра? Ну тоді заходьте ще на мій канал і до наступних зустрічей!